Колдісепт – сучасне мистецтво захисту від вірусів та бактерій. Далі будемо говорити з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко. З нами на зв'язку. Пане Олександре, як завжди, радий вітати. Вітаю вас. Ну, давайте почнемо зі спроб Кремля якось маніпулювати на темі війни в Ізраїлі. От на вашу думку, як вони можуть використати цю тему, щоб спробувати якось зменшити підтримку України? І зрештою, чи наскільки високий ризик того, що до таких маніпуляцій можуть дослухатися, і дійсно там частина уваги буде зміщена саме на Ізраїль? Та ніяк вони цим не скористаються, крім інформаційно-пропагандистського ефекту. Немає тут ніяких ризиків. Я не знаю, чому ця проблема взагалі виникла і була придумана. Справа в тому, що це різні питання абсолютно. Ну, слухайте, а до цього була проблема Іранської угоди, наприклад, і того, що Іран нарощує свою активність і свої м'язи, і є ядерна програма Ірану, і що? Це що зменшувало підтримку Заходу в Україні? Це абсолютно різні питання. Вони точніше різні, але вони однакові. Я поясню чому. Справа в тому, що це все, що відбувається, це війна Сходу, окремих держав Сходу проти Заходу глобального. Ось так це треба сприймати. І вони відбуваються на різних театрах і майданчиках бойових дій. І спалахує час від часу в різних місцях. Мета одна – це продемонструвати слабкість Заходу, те, що відбувається зараз, і нежиттєздатність західного проєкту цивілізації як такого. За лаштунками там знаходиться Іран, Росія, вони такі найбільші виконавці, ось невідома роль, яку зберігає при цьому Китай. Тобто вони з одного боку це все підтримують, з іншого боку знаходяться максимально далеко за лаштунками, щоб їх не звинуватили. Але ж тепер розумієте, що зараз на тлі цього всього вони можуть продовжувати, скажімо, множити ці конфлікти, де вони їх можуть. Тобто там, де вони були, де вони не загасали, де вони були не вирішені, і потім ними фактично маніпулювати, тобто потім їх роздмухувати. Ось те, що зараз відбувається. І це все, знову ж таки, не вирішує, скажімо так, остаточну проблему. Тому що на сході Східу, Тегеран, Москва, вони десь приблизно розуміють наступне, що зараз Захід не дозволить наносити удари по Ірану. І допоки цього не буде, доти проблема буде існувати. Ізраїль зараз, вони переможуть терористів Хамасу, це очевидно, це в мене немає сумнівів. Але що робити з Іраном, з тим, хто там за лаштунками? Так само у нас, а що робити з Росією? І ось це все, до речі, чому, коли я кажу про прояви слабкості Заходу, тому що я хочу нагадати, що Ізраїль надзвичайно критикувався світовою громадськістю багатьма державами за дії, які відбувалися в попередніх війнах, і за те, що Ізраїль не так вів війну, потрібно дати більше автономії і незалежності палестинському народу, і от сьогодні президент Ердоган про це сказав, і так далі, і так далі, і так далі. Ну і до чого це все призвело? Це все призвело до того, що Хамас наростив м'язи, Іран наростив м'язи і пішов вперед. І що тепер? Знову не наносити удари по Ірану, тобто знову не вирішувати проблему, її відкладати. І ось я думаю, що ось цей нерв намацали якраз ті, хто зацікавлений в тому, щоб демонструвати слабкість Заходу. Тому ми тут, до речі, всі маємо бути заодно, тому що це все елементи війни, яка ведеться і проти нас, і проти Заходу. А ми все ж таки прагнемо бути частиною Заходу. Я думаю, такими і є західної цивілізації. Тому ось це все, що відбувається, воно, скажімо так, воно не може відвернути увагу від України, тому що це все проблема одного цілого, власне кажучи. І тому я не думаю, що нам варто очікувати, що будуть якісь рішення переглядатися, що залишать Україну без уваги, і ні. Сьогодні речник повітряних сил ЗСУ Юрій Гнат каже про те, що росіяни, на жаль, намагаються наростити виробництво дронів камікадзе, зокрема шахет. Зрозуміло, що вони, скоріш за все, збирають, а от комплектуючі все ж таки постачає саме Іран. І тут, не знаю, можливо, я цинічно запитаю, але на вашу думку, ми прекрасно розуміємо, що за тим же Хамасом, Хезболою стоїть Іран.
От якщо, не дай Боже, там у них ну ще більше ця війна буде розгоратися, чи не станеться так, що Іран не зможе постачати Росії ту кількість комплектуючих, яку ті хотіли би, і відповідно шахедів у них буде менше? Та, ну, на жаль, марно розраховувати. Поки що тенденції такі, що їм вистачає ресурсів. Тобто вони наростили настільки ресурси, примножили, що в них є можливість, принаймні, шахеди постачати, тим більше, якщо їм вдасться локалізувати наповно виробництво в Росії, ну так я не бачу, щоб тут були якісь серйозні проблеми. Тим більше, знову ж таки, залежатиме від того, наскільки втягнеться безпосередньо Іран у війну і який рівень підтримки він буде надавати в подальшому Хамасу, Хезболі, я маю на увазі, які об'єми. Те, що вони будуть їх підтримувати, так, але тому я не думаю, що тут допомогли би, звичайно, знищення військового і військово-технічного потенціалу Ірану. Ну, поки що, я так розумію, що про це не йдеться. Пане Олександрове, якщо говорити далі про дрони, то сьогодні той самий Юрій Гнат каже про те, що, на жаль, ця осінь і зима, вони можуть стати рекордними за кількістю запущених росіянами по нашій території саме шахедів, бо якщо брати минулий опалювальний сезон, тоді всього за весь сезон було більше 1000 цих дронів, зараз за вересень, на жаль, маємо більше 500 запущених по Україні шахедів. Але, знаєте, я пам'ятаю, минулий рік тоді все ж таки росіяни більше використовували такими великими групами запуски ракет. Зараз більше випускають саме безпілотників. Ми більше готові до відбиття таких атак. І чому росіяни використовують саме цю тактику, не більше ракет, а саме більше безпілотників? Ну, це тільки один місяць. Важко робити підсумки за виключно по одному місяці. Це неправильно з точки зору аналізу ситуації. Я думаю, що ми ж робили, я вам хочу нагадати, що 8 жовтня, десь так було, 8-9 жовтня, це ж річниця ударів і початку ракетного терору по енергетичній інфраструктурі. І тоді Росія масово застосувала шахеди якраз. Вони теж починали з того, що вони почали застосовувати активніші шахеди, іранські дрони, а потім вони перейшли до того, що збільшили застосування ракет. Зараз такий сценарій теж не можна виключати, тому що, вочевидь, ракети накопичуються, вони зараз активно не застосовуються в великій масі, тому що вони застосовуються по східних, південних рубежах, прифронтових, прикордонних територіях. Там іскандери, протикорабельні, чи «Онікси», як по Одесі, Одещині, але не в таких масштабах. Вочевидь, вони накопичують, і я думаю, що застосування дронів пов'язане зараз таке велике, для того, щоб, як вони думають, виснажувати дещо, перевантажувати роботу наших засобів протиповітряної оборони, загалом комплексу нашого, вивчати можливі там зони, які перекривають наші засоби протиповітряної оборони. І це так само використовувати в підготовці до ракетних атак. Я думаю, що ворог від ракетних атак повноцінно не відмовиться. Звичайно, це може характеризуватися більшою кількістю застосування дронів або комбінованими атаками, але, на жаль, ризики ракетних атак, вони існують. Сьогодні, на жаль, вночі атакували і Херсонську, і Одеську область окупанти керованими авіабомбами, і в оперативному командуванні «Південь» кажуть, що окупанти стали частіше, більше використовувати саме КАБи. От на вашу думку, з чим це пов'язано? Чому більше саме КАБів і б'ють ними по прифронтових регіонах? Ну, тому що, на жаль, мають можливість, розумієте, тому що є бомби, є налагоджене виробництво саме технології, те, що дає можливість перетворювати звичайну бомбу ФАБ в керовану авіабомбу, те, що називається, яка має можливість пролітати кілька десятків кілометрів і наносити удари прицільно, неприцільно, хоча вони доволі таки подекуди є прицільними, особливо коли
наносять удари по цивільним об'єктам, як нещодавно було в Береславі, де в лікарню влучили потужною бомбою на Херсонщині авіаційною, потім навіть цього не приховували. Тобто вони цим злутішаються, вони навіть і не приховують, що ціллю була медична установа. Тому я думаю, що пов'язано із тим, що дещо наростили можливості якраз їх облаштування чи перероблення якраз під керовані авіабомби. Ну і плюс, знову ж таки, мають літаки, причина досить проста, банальна. Мають літаки, мають можливості їх піднімати, скидати, от і все. Тому це і роблять. Якоїсь військової доцільності, що змінює характер, умови бойових дій, в цьому, скажімо так, великих немає, а тому що дуже часто вони б'ють саме по цивільній інфраструктурі. Але ж таким чином, скажімо так, вони думають, що здатні досягти певних успіхів, зокрема, якщо ми говоримо про військовий компонент, в зупинці нашого контрнаступу. От, власне кажучи, скажімо так, ці причини, чому вони їх застосовують. Давайте з вами ще обговоримо ситуацію на фронті, зокрема, з Бахмутського напрямку почнемо, тому що з одного боку, на південному фланзі у нас є поступове, але просування в районі Андріївки, Кліщівки, а з іншого боку, на північному фланзі, от зараз в східному групуванні військ кажуть про те, що окупанти підтягують туди підкріплення, техніку, саме на північний фланг. От як ви охарактеризуєте загалом ситуацію навколо Бахмута, і чи не замислюють окупанти там влаштувати нам якийсь неприємний сюрприз? Ну, дивіться, це пов'язано з тим, що є підрозділи 25-ї армії, і не тільки, які туди зайшли на підкріплення. Знову ж таки, там прибули різні, скажімо так, різне підсилення, в тому числі із місць позбавлення волі, знову ж таки, є такі колонії, де 3-4 рази за рік вже були відбори. Тобто рекрутинг не припиняється насправді звідти, і вони їх звозять, особливо вони є на сході. Там ці підрозділи їх використовують як штурмові, функціонал той же самий. Або утримання позицій якихось там, які дуже важко утримувати, і їх кидають просто для того, щоб сповільнити просування наших військ, або штурмові дії. І от вони виходять на те, щоб призупинити наші дії штурмові, фактично, щоб ми перейшли в оборону повноцінно, а вони будуть атакувати. Плюс загалом Лиманський напрямок, якщо подивитися, там активізувались бойові дії, і Куп'янський. Тобто, очевидно, що ворог десь прицілом на зиму готує сценарії того, що вони хочуть переходити в такі локальні атаки, просто для того, щоб затягувати час. Мета цих наступальних дій штурмових з боку ворога не в тому, щоб отримати територіальні здобутки зараз великі, рухатися вперед і так далі. Мета якраз в тому, щоб тягнути максимально час, і при цьому тягнути час, перебуваючи в війні. Війна заради війни. І це зараз задача Кремля, кремлівської влади, що вони тягнуть час. І на цьому тлі їм потрібно, ну скажімо так, постійно підживлювати цей конфлікт і цю війну. Тому вони активізуються на сході. Їхня мета, щоб українські сили перейшли в оборону. Я не бачу доцільності для ворога в цьому, тому що наші сили в активній обороні зможуть знищувати їх доволі таки багато, набагато більше. І з точки зору, якщо ми говоримо, що це війна на виснаження, так виснажувати ворога легше в обороні. Це очевидно. Ну і плюс характер бойових дій взимку все одно зміниться на півдні неодмінно. І ми так чи інакше будемо діяти в обороні по більшості напрямків. Тому я з цієї точки зору не бачу за умови переходу нашого оборони якихось шансів у ворога щось просунути чи якісь там дії вчинити успішні для них. Щодо Бердянського напрямку, ми, знаєте, останніми тижнями, напевно, менше говорили про цей напрямок, аніж про інші. І от сьогодні британська розвідка каже, що, мовляв, за останні тижні якраз там ситуація стабілізувалася, маючи на увазі те, що росіяни стали в оборону, ба більше, стверджується, що Збройні сили України на цьому напрямку скували елементи двох
там загальновійськових армій окупантів, і відповідно тепер вони там, ну якщо не заблоковані, то точно не будуть наступати або перекидати ті сили на якісь інші напрямки для підсилення. Загалом, на вашу думку, як буде далі розвиватися ситуація, от саме на Бердянському напрямку? Тобто там ми призупинили наступ і на цьому все поки що? Чи, можливо, щось може змінюватися? Ну, щось може змінюватися, але я думаю, що активних наступальних дій в сенсі просування якогось очікувати не варто, тому що задача сковування, вона теж вимагає сили ресурсів. Розумієте, ворог час від часу переходив в контратаки. Ми повертали позиції, вони намагались відвоювати у нас, мали тактичні успіхи. Ми потім відбивали ці позиції, повертали, заходили знову. Тому я думаю, що враховуючи тенденції, які зараз є, утримувати їх там, перемолочувати якомога більше, це, в принципі, доволі таки непогано. Ну, тобто я не очікую, що там є потенціал зараз можливості для пожвавлення і ведення активних наступальних дій з нашого боку, як і з боку ворога. Зрештою, це все війде в обмін ударами, і я думаю, що ми будемо вишукувати об'єкти цікаві ворожі з метою їх знищення. Штаби, склади з боєприпасами, це все ще залишається. Тобто максимальне завдання – знищувати якомога більшу кількість ворога, його сили, засобів. Ще хочу запитати вашої думки з приводу подальшої долі допомоги від наших партнерів. Ми на початку нашої розмови так трохи зачепили цю тему, але зараз от The Telegraph пише про те, що нібито Байден буде просити у Конгресу великий пакет військової та гуманітарної допомоги на 100 мільярдів доларів. І щоб цих грошей вистачило вже аж до виборів, навіть після виборів, ну, аби точно до цього питання в передвиборчий сезон не повертатися. Це з одного боку. А з іншого боку, ми ж все одно бачимо, що Конгрес таки залишається поки що паралізованим. От, на вашу думку, як далі буде розвиватися ситуація? Чи дійсно вдасться Білому Дому все ж таки врегулювати це питання, аби воно далі вже не впливало на інших наших партнерів в Європі, які, ну, відверто кажучи, все ж таки озираються на позицію Вашингтона? Ну, хочеться вірити, що вдасться. Цей посил про 100 мільярдів – це дуже важливо, тому що це означає, що наші партнери хочуть забезпечити нас серйозним рівнем підтримки на весь наступний рік, тому що, ну, Росія чітко задекларувала щонайменше свої наміри, що наступний рік треба точно воювати і продовжувати агресію, про це сказав Шойгу. Ну, відповідно, вони тягнуть час до виборів, а плюс, знову ж таки, влаштовуючи ось ці зараз акції військові за допомогою терористів і не тільки там в Ізраїлі поширювати решту точок нестабільності, скажімо, максимально дезорієнтувати Захід і створити все більше таких полум'ї, які треба вирішувати, і проблем. Тому, звичайно, що для нас цей пакет важливий, особливо з точки зору виборчого року. Це б вирішило дуже багато питань. Ми б мали ось цю подушку, яка б дозволяла нам дійсно триматися. Крім того, треба ж продовжувати виробляти зброю. І зараз є амбітні плани про те, що, ну, спочатку має виробитися 400 тисяч снарядів протягом наступного року, а на 2026 вийти на те, що їх має бути 1,2 мільйона у США. Це теж на рік, це теж вимагає фінансування і підтримки, всі ці дії. Тому, власне кажучи, це дуже важливо. Плюс нам важливо отримувати і військову допомогу, і допомогу нашому бюджету для стабілізації і стабільної економічної ситуації. І я думаю, що в цьому і є розрахунок США, наших партнерів, щоб зняти дуже багато запитань і не дати Кремлю, знову ж таки, шансу зловтішатися над тим, що, мовляв, якась підтримка там може у нас зменшитися і тому подібне. Ну і плюс так, я погоджуюсь, що і Заходу. Хоча, бачите, ми отримали зараз певні проблеми зі Словаччиною, я не зовсім зрозумів позицію з військовою допомогою, хоча б через те, що Словаччина для нас виробляє самохідну артилерію «Сюзанна» і боєприпаси для нас по контракту. Тому це дивно, якщо говорити про з точки зору колективної підтримки. Але все одно я маю сказати, що навіть за опитуваннями Євробарометру, то кількість громадян, які виступають за зменшення
підтримки Україні, вона виросла лише на 9% порівняно з квітнем 2022 року і зараз складає близько 30%, третину. Натомість в Сполучених Штатах зросла така на 15-20% кількість громадян. Звідси і такі тенденції загрозливі для нас. Звідси і, до речі, ті політики, які цим намагаються там скористати своїх інтересів перед виборами. Але ну от найближчий час покаже, моя думка, що без допомоги ми не залишимося, стоїть питання тільки об'ємів. Пане Олександре, буду дякувати вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.